Ощадбанку зажадали інформацію про рахунки Януковича. Печерський районний суд Києва 26 вересня витребував у Ощадбанку інформацію про грошові засоби колишнього президента України Віктора Януковича на рахунках банку станом на 10 листопада 2016 року. Про це свідчать судові матеріали, передають українські новини. Нагадаємо, що 10 квітня суд відкрив провадження за позовом колишнього Януковича до голови правління Ощадбанку Андрія Пишного. Янукович звернувся до суду з позовом про захист честі, гідності і ділової репутації до Ощадбанку і Київського інституту проблем управління ім. Горшеніна. В інтерв'ю виданню «Лівий берег» Пишний заявив, що на рахунках банку лежать понад 1-2 мільярдів гривень Януковича. Янукович вимагав спростувати дану інформацію. 20 березня суд відмовив у відкритті провадження через несплату судового збору. Після усунення всіх неточностей позов був поданий знову. Нагадаємо, що у лютому апеляційний суд Києва відмовив екс-голові Національного банку Сергію Арбузову у захист ділової репутації проти Пишного. За матеріалами сайту news.gr.com.